Ви точно бачили ці фрикадельки в кіно, у серіалах або в соцмережах. Це справжня гастрономічна легенда Швеції та зірка ресторанів IKEA. Я куштувала їх у Польщі, а ви пробували? В Україні їх не купиш, але я роздобула той самий секретний рецепт з офіційного сайту IKEA. Тож готуємо шведські фрикадельки в вершковому соусі. Починаємо. Беремо фарш, суміш яловичини та свинини. Чому саме мікс? Яловичина дає насичений, характерний м'ясний смак, а свинина – потрібна соковитість і м'якість. Разом вони працюють ідеально. Цибулю потрібно дуже дрібно нарізати. Я натираю її на терці. Так вона повністю розчиняється у фарші і дає смак, але без шматочків. Додаємо часник, зовсім трохи, лише для аромату. До панірувальних сухарів вливаю 5 столових ложок молока. Молоко зволожує сухарі, а ті, в свою чергу, працюють як губка, вбирають м'ясні соки. Саме тому фрикадельки виходять ніжні і буквально тануть у роті. Тепер збираємо фарш. Додаємо яйце, цибулю, часник і сухарі. А тепер головне – солимо і дуже щедро перчимо. Правильні спеції – це вже половина успіху. Змішуємо пальцями. Це важливо, так ми краще відчуваємо текстуру, розбиваємо грудочки і фарш стає однорідним та ніжним. Ретельно вимішуємо до гладкої консистенції. Тепер катаємо маленькі акуратні кульки, приблизно 3 см в діаметрі. Щоб фарш не прилипав до рук, я злегка змочую долоні водою. Викладаємо фрикадельки на тарілку і тепер головний секрет. Відправляємо їх у холодильник на 1-2 години. Навіщо це потрібно? Холод зв'язує жири та білки, і фрикадельки не розваляться на сковороді, а збережуть ідеальну форму. Накриваємо і в холодильник. Переходимо до сковороди. Середній вогонь, трохи олії, добре розігріваємо. Обережно викладаємо фрикадельки і обсмажуємо з усіх боків до золотої скоринки. Нам не треба готувати їх повністю прямо зараз. Наша мета – запечатати смак всередині золотої скоринки. Колір, аромат, текстура – от що нам потрібно на цьому етапі. Далі буде духовка. Я передивилась багато відео, як шефи готують ці фрикадельки. Хтось обсмажує їх одразу до готовності, хтось взагалі запікає без обсмаження. І в коментарях шведи щоразу обурюються, мовляв, це вже не ті самі фрикадельки. Ми зробимо за класикою. Викладаю фрикадельки на противень. А можна перекласти в жаростійку форму і накрити кришкою. Тепер в духовку. 180 градусів, приблизно 15-25 хвилин. Поки фрикадельки в духовці, робимо магію, той самий вершковий соус. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо борошно. Обсмажуємо його близько 2 хвилин, щоб зник присмак сирого тіста. Потроху вливаємо холодний бульйон, постійно працюючи вінчиком. Без грудочок, тут це принципово. Додаємо жирні вершки. Соєвий соус для глибини смаку та діжонську гірчицю. Вона не гостра, а дуже ароматна. Доводимо соус до кипіння, і він густішає прямо на очах. Я двічі готувала соус строго за оригінальним рецептом, і для мене він виходив занадто густим. Тож я раджу, додавайте більше бульйону і підлаштовуйте консистенцію під свій смак. Поки фрикадельки допікаються, підтримайте відео вподобайкою, а канал підпискою. Мені це дуже допомагає.
Фрикадельки готові, рум'яні і неймовірно ароматні. А ось варіант без обсмажування. Одразу зліпила і в духовку. Смак той самий, хоч і без скаринки. Чесно, цей швидкий варіант мені сподобався навіть більше. А тепер сервіруємо як у ресторані. На тарілку викладаємо картопляне пюре. Додаємо зелений горошок. У мене він був заморожений. Я просто його відварила. А тепер щедро поливаємо соусом. Викладаємо фрикадельки. Якщо знайдете брусничний джем, обов'язково додайте ложечку поруч. У мене сьогодні журавлина, і це теж топ. Поєднання гарячого м'яса, вершків та кислих ягід – це просто розрив шаблонів. І маленька порада. Не їжте фрикадельку цілою. Розріжте її навпіл. Подивіться, яка вона соковита. А тепер занурте одну половинку вершковий соус і кисло-солодкий джем, а потім додайте трохи картопляного пюре. Ідея в тому, щоб усі смаки були в одному шматочку, тоді страва розкривається повністю. Наступного дня я подавала фрикадельки з рисом. У соус додала трохи бульйону, зробила його рідшим. Фрикадельки, кисло-солодкий соус і знову дуже смачно. Цю страву я точно додам до своїх улюблених рецептів. Вона ситна, затишна і неймовірно комфортна. Спробуйте приготувати і ви. Шведи точно знають толк у смачній їжі. Дякую, що були зі мною. Миру вам, злагоди і лише смачних страв. До зустрічі!